подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Тепер офіційно ЦВК оголосила остаточні результати першого туру виборів і призначила другий. Чи змінилися цифри? Сам собі медреформа. Столичний лікар переїхав у карпатське село і змінив уявлення місцевих про меддопомогу. У чому секрет успіху? Не сила платити. Німці вийшли на вулиці, вимагаючи зменшити ціни на оренду житла. Що пропонують натомість? Нова кров. Принц Гаррі та Меган Маркл готуються до народження первістка. Чому його уже називають особливим? Центральна виборча комісія оголосила результати першого туру президентських виборів. Тепер уже офіційно. Отже, Володимир Зеленський отримав трохи більше 30% голосів. За нього проголосували понад 5,5 мільйонів виборців. Трохи більше 3 мільйонів підтримали чинного президента Петра Порошенко. Його результат майже 16%. На третьому місці Юлія Тимошенко із 13%. Майже 12% голосів отримав лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. І замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко. Його підтримали 7% виборців. Окрім результатів, ЦВК остаточно узгодили дату проведення другого туру. Голосування призначили на 21 квітня. Жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України. Петро Порошенко посмертно нагородив кулеметницю Яну Червону. Відповідний указ від 6 квітня опублікований на сайті президента. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня їй присвоєно за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Нагадаю, кулеметниця добровольчого батальйону «Донбас» Яна Червона із позивним «Відьма» загинула 2 квітня через пряме влучення міни у бліндаж. Одного українського військового поранено сьогодні на передовій. Бойовики 8 разів обстрілювали наші позиції, 3 із забороненої зброї. Великі калібри використовували здебільшого на Луганщині. Окрім того, сьогодні на Донбасі нагородили військових журналістів до річниці початку операції об'єднаних сил. Церемонія відбулася на горі Карачун біля телевежі, де свого часу точилися запеклі бої. Серед нагороджених і мої колеги, їхній матеріал далі. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, в квітні 2014-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го з боями окупантів звідси вибили українські військові. 1,5 місяці наші десантники захищали цю висоту. Ціною 30 життів українцям вдалося отримати цей стратегічно важливий клаптик землі. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Командувач операції об'єднаних сил генерал Наєв певен, в умовах гібридної війни протистояти російській агресії неможливо без підтримки на інформаційному фронті. Захисники України і українські журналісти, які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу, правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Журналісти провідних українських каналів поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. За 5 років війни на Донбасі серед медійників теж були втрати. На моїх руках портрет нашого водія, журналіста Василя Івановича Сачука. На фронті вбиває не лише тільки куля. Його минали ворожі осколки, але, на жаль, підкралася смертельна хвороба на рак.
Ось кадри з-під Дебальцевого. У Василя Сачука поцілив осколок від мінометного снаряда, але смертельну недугу він до останнього приховував. Водій та журналіст телеканалу «Інтер» отримав нагороду – медаль за мужність посмертно. Нехай пам'ять про них буде вічна. Ігор Левинок, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». Україна серед головних тем обговорення глав МЗС країн Великої Сімки та НАТО. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд. Особливу увагу під час зустрічей цього тижня міністр приділили конфлікту між Україною та Росією. Представники країн Великої Сімки знову підтвердили свою підтримку Києву та наголосили, у разі необхідності готові до нових санкцій проти Москви. Дипломатичний скандал між Україною та Угорщиною. Лідеру Демократичного союзу угорців Румунію Хунеру Келеману не дозволили перетнути український кордон. Румунський депутат прямував в Ужгород на святкування 30-річчя місцевої угорської організації Товариства угорської культури Закарпаття. Після тривалого огляду у прикордонному пункті Тиса Келеману заборонили в'їзд в Україну до 13 жовтня наступного року. У МЗС Угорщини на такий крок української влади відреагували не схвально та викликали на розмову посла України в Будапешті. Ось як ситуацію прокоментував спікер Держприкордонслужби Олег Слободян. Ситуація мала місце учора о 8 ранку на пункті пропуску Тиса. Відносно даного громадянина Державна прикордонна служба України виконала доручення одного із правоохоронних органів щодо заборони останньому в'їзду на територію України. Відповідно, були складені необхідні процесуальні документи, і даний громадянин повернувся у зворотньому напрямку. Серед його пацієнтів були зірки естради та навіть сім'я президента Уганди. Сергій Глебчук – сімейний лікар. Він покинув престижну роботу в столиці та відкрив приватний кабінет у Гуцульському селі. Що спонукало до цього та що вийшло, дізнавалася Жанна Дочак. У кабінеті Сергія Глебчука наплив пацієнтів від самого ранку. Ярослав Бойчук скаржиться на високий тиск. Просить перевірити серце. Каже, такого обладнання, за допомогою якого тут роблять кардіограму, не бачив навіть в області. Мені чим удобно, лікар зразу мені скидає кардіограму на електронну почту. І щоб не носити за собою паперовий варіант кардіограми, я відкрив з планшета у любого лікаря, чи швидка приїхала і показав всі кардіограми. Новинками техніки і нестандартним підходом у лікуванні Глебчук не перестає дивувати горян. Чоловік оселився в Старих Кутах 5 років тому. З Гуцульщини родом його батьки. Коли вони захворіли, довелося звернутися з роботи в Києві і доглядати. Сам лікар народився в Казахстані. Там же почав кар'єру. Далі була робота в Москві і знамениті пацієнти. Самий дорогий був Іосиф Давидович Кобзон. Он не платил 100 долларов за выпив. Вот, я внучек его глядал. Самым любимым, конечно, был у меня Муравьева, Мехов, Завт, Иван Лапиков, Матвеев. Хто ще був? Хазанов. Потім уже з радянської столиці у складі місії потрапив на африканський континент. Сам того не знаючи, Сергій врятував життя брата очільника Уганди. Після чого став обслуговувати всю президентську сім'ю та членів уряду. У Прикарпатське село переїхав після смерті матері. Тут влаштувався лікарем у місцеву поліклініку. Коли я прийшов працювати в Куцьку лікарню, звісно, мені удивило, що там примитивний образ житті. Тобто, нету старої мебелі, обладнання ніякої, все заржавіле, вага не працює, води немає. Тобто, ці от моїчки заржавіле, підвоєнні, гінекологія, хірургія і без води. За свій кошт провів кабінет воду, облаштував робоче місце меблями та технікою. Та колеги ентузіазм Сергія не сприйняли. Ініціатива ніколи не є наказуєма, а поощряюча. Але розумієте, не тільки тільки оснащенням багатий лікар. Розумієте, може бути нічого, і ти можеш зорієнтуватися, зрозуміти, що є з пацієнтом і надати йому допомогу. Глебчук відкрив приватну практику і став одним із перших в області лікарів ФОПів. Сьогодні в нього понад 5000 пацієнтів, серед них подружжя князевичів. Поступила як одній жінці, я фамілію не знаю, в одній кабінету, я бронхіальною астмою болію. І мені було складно, тяжеловато, і мені прийшлося прийти к ній. Ну, в общем, вони мене навіть не послухали. Мені предложили Сергій Андрійович.
Но я, конечно, была в шоке, когда пришла к нему. Він меня с ног до голови послушал, посмотрел. Сільський кабінет лікаря дивує. Найсучасніше медичне обладнання, дитячий куточок і навіть кавомашина та кулер з водою. Усе придбав за кредитні кошти, каже чоловік. Та пацієнти переконують, цінують лікаря передусім за те, що намагається максимально здешевити їхнє лікування. Замість дорогого лікування, що назначила клініка у Львові, моє лікування зараз обходиться в межах 200-300 гривень у місяць. А раніше було 200 євро на місяць лікарства. Працює Сергій Глебчук наразі без медсестри. Каже, не дозволяють фінанси. Однак у найближчих планах відкрити в селі приватну лікарню. Жанна Тучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Гірська природа та хати примари. На Закарпатті зникає ціле село. Молодь масово виїжджає, там немає магазинів, туди не ходять автобуси. Як живуть ті, хто залишився, бачила Мар'яна Мартин. Гори, густий ліс і ґрунтова дорога. Веде вона у село Гусний. Кілька кілометрів бездоріжжям і натрапляємо на перші хати. У деяких будинках відкриті двері, та зустрічати подорожніх тут нікому. Жила тут сусідка, тут сусід Василь Щобак. Такий гостеприємний був сусід. От, і недавно я учула, що він у цій хаті і так на порозі, як мені сказали, тут і помер. Наталя нині живе в Ужгороді, а все дитинство провела тут. Колись у селі було багато людей, а зараз жителів можна порахувати на пальцях. Нема тут вже і батьківської хати. Знесли. От хата була наша. А тут от вже півниця і стайня була. Тут моє дитинство пройшло. Хати у селі напівзруйновані, розкидані на кілометри одна від одної. Нема тут ні газу, ні води. Не знайти ні магазину, ні пошти. Є клуб, однак і він на замку. А колишній медпункт занедбаний, наче після війни. Далеко на горі бачимо хату. З неї іде дим. На ганку зустрічає Мухтар. На порозі господиня. Коли виходила у село, Руслана не пам'ятає, адже людей там майже не залишилось. А до найближчого населеного пункту – 5 кілометрів. У нас магазину тут немає, вже ходимо в магазин. Ну. А скільки це часу треба йти? Та пішком треба годину йти. Та село раніше ліпше було, було більше молоді. А то все вже позабирали геть звідси. Автобуси у село не їздять, нерентабельно. Раз на місяць пішки приходить поштарка, аби віддати людям пенсію. А підприємець, який розвозить хліб, об'їжджає Гусний горами. Заїхати сюди не може бездоріжжя. До піших прогулянок за хлібом жителі кажуть, звикли. Вже привик трохи. Сумно, що зробити. В сільській раді, яка розташована у селі Тихий, розповідають, зареєстровані у Гусному майже 80 людей. Та це тільки де-юре, адже більшість жителів виїхали. Голова переконаний, відродити село можна завдяки туризму. Та для цього передусім потрібна дорога. Перше основне питання, на мою думку, то треба відремонтувати під'їзд до самого села. Якщо буде дорога, то появляться і туристи. І будуть бажаючи купляти хати. Річний бюджет громади на три села – майже 200 тисяч гривень. Іноді у сільській раді приїжджі цікавляться цінами на землі. Однак за ці роки продати вдалося тільки одну ділянку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Українець намагався вивезти до Польщі 25 кілограмів бурштину. Його зупинили на українсько-польському кордоні у пункті пропуску «Краковець». Під заднім сидінням авто прикордонники виявили схованку, в якій чоловік перевозив необроблене каміння різного розміру. Бурштин та автівку вилучили, вартість конфіскованого та інші обставини справи встановлюються. У столиці Судану тривають масові акції протесту проти президента. Тисячі людей вийшли на вулиці столиці Хартума з вимогою відставки Омара Аль-Башира, який перебуває при владі майже 30 років. Другий день поспіль мітингувальники стоять поблизу штаб-квартири Збройних сил Судану, на території якої розташовані президентський палац та Міністерство оборони. Поліція застосувала проти людей сльозогінний газ, повідомляють про загибель одного цивільного.
Недоступне житло у Німеччині. Протести через високу вартість оренди квартир. Демонстрації пройшли в Берліні та інших містах країни. Як учасники мітингів пропонують вирішити проблему, розкаже Тетяна Логунова. На вулицях Берліна люди різного віку, професії і статків. Втім, вимога в усіх спільна – зупинити підвищення цін на оренду житла. Моя орендна плата щороку вища і вища, тому я повинна захищатися. Знайти квартиру в Берліні дуже важко. Майже немає житла, яке люди можуть собі дозволити. Орендна плата, а більшість німців житло саме винаймають, і дійсно в останні роки різко зросла. Згідно з неписаним правилом, ціна орендованого житла не повинна перевищувати третини прибутку людини, що його винаймає. Втім, зараз його вже мало хто дотримується. Ціни на оренду житла, наприклад, у Берліні, стартують від 500 євро на місяць. Це орендна вартість однокімнатної квартири, включаючи комунальні платежі, не в найпрестижнішому районі міста. В усьому винні великі компанії, які скуповують нерухомість, вважають учасники акції протесту і пропонують провести відчуження житлового фонду. А саме змусити фірми, у власності яких більше 3000 квартир, продати нерухомість муніципальній владі, яка здаватиме житло за нижчими цінами. Сьогодні ми починаємо збирати підписи за нашу ініціативу, тому що маємо поганий досвід взаємини з великими концернами, що займаються нерухомістю. Вони працюють заради своїх акціонерів і зовсім не думають про людей, які винаймають житло. Аби ініціативу розглянув Бундестаг, її повинні підписати 20 тисяч німців. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Брекзіт може не відбутися. Прем'єр-міністр Британії Тереза Мей заявила, що відмовляється проводити розлучення з ЄС без угоди. За її словами, після блокування парламентом трьох попередніх варіантів угоди, у Британії залишається лише два виходи – дочекатися компромісу між парламентом та урядом і нарешті ухвалити договір, або ж взагалі не залишати ЄС. Аби не допустити останнього, прем'єр оголосила про намір знову їхати в Брюссель наступного тижня, аби продовжити домовлятися. У британській королівській сім'ї чекають на поповнення. Вже наприкінці місяця на світ має з'явитися первісток принца Гаррі та Меган Маркл. Який титул носитиме малюк і чому його вважають особливим для династії, у матеріалі Світлани Чернецької. За їхнім весіллям у 2018-му стежив весь світ. І тепер, рік по тому, вся увага до майбутнього первістка принца Гаррі та Меган Маркл. Навіть на останньому місяці вагітності герцогиня сумлінно виконує свої обов'язки. Часто під супровід поштовхів малюка. Їхній малюк стане сьомим у черзі на престол. Після дідуся Чарльза, дядька Вільяма, кузенів Георга, Шарлоти, Луї, а також батька Гаррі. Тож, наймовірніше, монархом йому не бути. Втім, дитина вже особлива, адже вперше у королівській династії народиться маля змішаної раси. Походження малюка нетрадиційне, і це дуже добре для королівської сім'ї, адже робить її доступнішою, сучаснішою, зрозумілішою. За королівською традицією подружжя не дізнавалося про стать дитини. Принцем чи принцесою маля стане лише у тому випадку, якщо цього захоче королева і подарує титул. Адже за традицією його не надають тим нащадкам монарха, у яких низька ймовірність сходження на трон. Втім, малюк вже став королівською високістю для американців. Вони чекають його народження не менше, ніж британці. Люди закохалися в любовну історію Гаррі та Меган, цю казку. Адже вийшло, що британський принц покохав американську актрису. Тобто ще вчора вона була на червоних доріжках Голлівуду, а сьогодні вже відвідує королівські події. Тож, звісно, в США дуже багато уваги до їхньої родини. Сама Меган Маркл із простої американської родини і мріє про пологи в спокійних умовах без прискіпливої уваги журналістів. Тож цілком ймовірно, що може відмовитися від традиції показувати новонародженого на сходинках лікарні, як це робила принцеса Діана та герцогиня Кейт. Я думаю, що ця дитина буде виховуватися подібно до дітей принца Вільяма і Кейт. Тобто подалі від публіки, доволі традиційно, але, звісно, дуже привілейовано. Мабуть, вона не буде виконувати жодних королівських обов'язків, але однозначно буде знаменитістю.
І що ближче народження маляти, то більше роботи у букмекерів. Люди продовжують гадати, яке ж ім'я отримує новий член королівської родини. Серед дівчачих імен лідирує Діана. Воно й не дивно, це ім'я матері принца Гаррі, яка загинула, коли синові було лише 12 років. Серед хлопчачих імен найпопулярніше Артур. І більшість британців ставлять все ж на те, що у подружжя народиться донечка. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Петро Порошенко зробив заяву щодо можливих дебатів. В ефірі одного з телеканалів він закликав свого опонента Володимира Зеленського прийти на НСК Олімпійський 14 квітня для проведення політичної дискусії. Відповіді Зеленського поки що немає. Вже через півроку водійські права видаватимуть по-новому. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Іспити фіксуватимуть на відео. Отримати чи обміняти посвідчення буде неможливо без реєстрації в паспорті. В МВС зазначають, що головна мета нововведень – посилити контроль за навчанням, а автошколам зі свого боку не потрібно буде закуповувати спеціальні бланки в сервісних центрах міністерства. Електрокар по-українськи. На Львівщині житель невеличкого містечка створив власний електромобіль. Чоловік самостійно спроєктував дизайн та сконструював авто ледь не з підручних матеріалів. І, звичайно, в рази дешевше від іноземних електрокарів. Українське ноу-хау бачила Христина Гашенко. На подвір'ї Василя Тертеки незвичний автомобіль. Обшив полікарбонатом. От залишки з тих з дашків таких там знайомі то, робили дашки, куски позалишалися. І то бачите, то є різні. Над автівкою, що важить 160 кілограмів, чоловік працював 3 місяці. Обійшовся електрокар у $1500. 60% цієї суми коштували акумулятори. Назбирати гроші на авто, зізнається, було чи не найскладніше. Колеса з ровера. Задні теж з ровера, але тут є двигуни заспіцовані. От задніх колесах в обох. В одному стоїть 1 кВт, в другому 0,5 кВт двигун. Передні були такі колись трошки слабші, ще на перших, але вони не витримували. Я мусив поставити, купив такі БУшні, але BMX велосипеда, що ті по трапліях скачуть. У машині 2 сидіння. Водійське чоловік зробив із офісного крісла. Пасажирське зняв зі старенького «Жигуля». Кермо від внукового велосипеда. Я відрізав там ще кусок рами, і було разом з рамою відрізав, поставив. Замок від дверей, звичайний замок дверний. А ще в авто круїз-контроль. Захвату від електромобіля сусіди не приховують. Гарно зробив, тільки руль взяв собі, казав, від ровера. Ну взагалі, мені дуже подобається, І зручна, як на ровері собі сидиш. Перевозити електрокар може 250 кілограмів і розвиває швидкість 45 кілометрів на годину. Винахід пробуємо протестувати у роботі. Можна сідати? Прошу, ліву ногу вперед. Ліву? Так? Так, так краще. Клас. Ой. Ну. А тут місце стільки? Автомобіль їде м'яко. Ями під колесами майже не відчуваються. Я рушаю на лівому двигуні, а потім додаю газу на правому. На одному заряді електромобіль проїжджає 120 кілометрів. Чоловік підрахував, поїздка на 100 кілометрів коштує всього 2 гривні. Тож їздити у село за 25 кілометрів чи в будь-який магазин тепер для родини не проблема. Підвезе тепер до міста, де щось поїхати купити вже не несеш в руках, а взяв, наприклад, машинку, поїхав, закупився. У Василя Тертеки уже є ідеї і щодо нового винаходу. Наступним планує змайструвати триколісний електровелосипед. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Амазон запустить глобальну супутникову систему для поширення інтернету по всій землі. Компанія планує вивести на орбіту мережу з більше ніж 3000 супутників. Апарати перебуватимуть на висоті близько 600 кілометрів над поверхною землі. Система дозволить надавати доступ до інтернету десяткам мільйонів користувачів, які живуть в районах з недостатньо розвиненою мережевою інфраструктурою. Через що оголосили надзвичайний стан у бразильському штаті? Навіщо родичі Майкла Джексона зняли фільм? Та що буде, якщо співати 5 днів без перерви? Про це та інше в нашому огляді.
Масштабна пожежа сталася у багатоповерхівці в одному з округів Парижа. Очевидці розповідають про потужний вибух, після чого вогонь охопив будівлю від 2 до 5 поверхів. Зачепило майже 30 квартир. Що саме спричинило пожежу, і досі невідомо. Інформації про постраждалих також немає. Аби локалізувати полум'я, на місце відрядили 80 пожежників. Навколишні вулиці оточили. Наразі ситуація під контролем. Мер Парижа Анна Ідальго запевнила, усім постраждалим після звернення буде надано допомогу. У бразильському штаті Пара обрушилася частина мосту після того, як в одну з його 200-метрових опор врізався пором. За словами очевидців, після обвалу у річку разом з уламками впали 2 автівки. В районі аварії оголосили надзвичайний стан. Водолази прочісують водойму в пошуках імовірних постраждалих. Вже вдалося витягти з води 5 людей. Скільки їх впало у воду загалом, невідомо. Незвичну знахідку виявили єгипетські археологи. Неподалік міста Сохаг розкопали гробницю, де окрім людських останків було понад півсотні мумій тварин. Серед них кішки, миші, собаки та навіть сокіл. Припускають, що в гробниці поховані високопосадовець на ім'я Туту та його дружина. Місцева влада сподівається, що знахідка може привабити чимало туристів до міста Сохаг, яке лежить за 400 кілометрів від столиці Каїру. Родина та друзі Майкла Джексона зняли власний фільм про маєток поп-співака під назвою «Неверленд» із перших рук. Рідні поп-короля обурені скандальною стрічкою, залишаючи «Неверленд», в якій поп-ідола звинувачують у педофілії. У фільми наводять інтерв'ю з людьми з оточення Джексона, зокрема його технічного директора Бреда Сандберга. Він твердить, що ніколи не бачив поруч із Майклом дитини, яка була б ображеною чи засмученою. За словами Сандберга, «Неверленд» був мирним та безпечним місцем. Не вийшло потрапити до книги рекордів Гіннеса у співака з Домініканської республіки Карлоса Сільвера. Заради світового рекорду чоловік проспівав 106 годин поспіль, виконавши понад 5 тисяч пісень, однак зазнав поразки. Спостерігачі стверджували, що паузи між піснями були занадто довгими – 2 хвилини замість 30 секунд. Після майже 5-добового безперервного співу чоловіка забрала швидка. Через недосип, голод та втому у домініканця почалися галюцинації. Світовий рекорд із найдовшого співу належить індійському виконавцеві Сунілу Вагмаре. Його результат – 105 годин. Попри невдачу, домініканець запевнив, що спробує зробити це знову. Божевільний гол з пенальті показав футбольний гравець юнацької команди «Чівас» у Мексиці. Футболіст першим виконав удар по воротах у серії пенальті. М'яч зрикошетив від перекладини та злетів високо вгору. Здалося, що перша спроба у пенальті була змарнована. Однак упавши м'яч відскочив від землі та потрапив просто у ворота. Коментатори матчу порівняли побачене з виграшем у лотерею. У християн східного обряду сьогодні Благовіщення. Це одне з найбільших православних свят. Відзначили його і в Києво-Печерській лаврі. Як саме? Дивіться далі. Благая весть сошла з небес, архангел Дії возвіщає, і благодать і дар, а нам спасіння грішним обіщає. Із цих слів рівно о 7-й ранку на Печерських пагорбах розпочалась служба на честь одного із найбільших православних свят року. Цієї неділі сюди їдуть звідусіль, здебільшого не поодинці, а цілими сім'ями. Вважається, що в цей день людство отримало благу вістку, зазначає митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці називається Малою Пасхою, тому що цей праздник нагадує нам про початок втілення Божого Слова, який прийшов на землю для того, щоб спасти людину. І цей подвиг іскупління завершується Великою Пасхою світлого Воскресіння Христового. Та це не просто свято, зазначив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Це нагадування людству, що варто попіклуватись про своє духовне життя. Небожитель архангел Гавриїл возвіщає нам про цю велику радість. Господь не звершує без нас наше з вами спасіння. До сьогоднішнього дня, дорогі браття і сестри, Господь виконував і виконує свої обіцянки. Тільки ми з вами повинні бути достойні цієї високої нагороди і високої милості від Бога. Тому сьогодні благовіствує земля радость велію, небеса ведають славу Божию. У святковій службі взяли участь кілька тисяч вірян.
До слова, серед тих, хто о 7-й ранку вирішив прийти до церкви, здебільшого молоді люди. І ще кілька років тому такого не спостерігали. Так кажуть і віряни, і священники. Але пояснюють, такі зміни досить просто. Це дуже сильно об'єднує, це радує, тому що відколи стояло по 5 чоловік в церкві, от зараз негде прийти. Це дуже приємно бачити, що люди не відказуються від Бога, а наоборот, йдуть. Блага вість прийшла до людства. Принесли. Бажаємо гарного настрою, вітаємо з весною, всього вам найкращого, і щоб цей рік дійсно був благим. Отже, в неспокійні та важливі для країни часи все більше громадян звертаються до Української православної церкви. Не лише трансформуються погляди, а й з'являються нові традиції. Саме на честь цього свята у Києво-Печерській лаврі вже кілька років поспіль втілюють в життя нову традицію. Символічно запускають голубів. Ми держіться руками отак. Адже здавна голуб вважається птахом миру і, за словами священнослужителів, вісником добрих новин. Вітають всіх з великим і радісним святом Благовіщення. Нехай Господь укріпляє кожну душу і дай Бог усім нам побачити і відчути в своєму серці ту теплоту благодаті Святого Духа, яка спасала і спасає нас на нашому земному шляху. Храни вас усіх Господь. Юлія Жешко, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.